Через величезні втрати і масштабний внесок у боротьбі з фашизмом Україну, а також Білорусь запросили бути засновниками Організації Об'єднаних Націй. Ніхто більше з радянських республік не був удостоєний такої честі. Тож від слів Путіна про те, що вони перемогли б і без України, і досі болить у серцях наших людей. Про внесок України у велику перемогу матеріал збирала Олена Астахова. Друга світова війна кривавим катком двічі прокотилась Україною. 1941-го наступали гітлерівці. При обороні Києва загинули, зникли безвісті і потрапили у полон понад 600 тисяч людей. Величезні втрати були у битвах за Харків, Одесу і Севастополь. А 1943-го року війна покотилась назад, і контрнаступ радянських військ був ще кривавіший. Київська наступальна операція і битва за Дніпро – понад мільйон загиблих. Десятки тисяч лягли у землю у боях за Харків, Одесу, Корсунь, Львів, Крим і Ужгород. Україна втратила майже третину свого населення. Ми можемо казати про загальні втрати і цивільного населення, і військових приблизно 8-10 мільйонів. Фактично це кожен четвертий. Звання Героїв Радянського Союзу отримали понад 2000 українців. Кожен третій генерал був родом з України. З майже трьох десятків маршалів також третина – наші земляки. Різним був їхній вклад у перемогу над нацизмом. А ось простим і зрозумілим був внесок рядового українця Григорія Атаманюка з Хмельниччини, який з шкільної парти побіг на фронт і рік розвідником пройшов від Польщі до Німеччини. На власні очі він бачив, як встановлювали прапор над Рейхстагом, зокрема і українець Олексій Берест. Та й сам Григорій Сергійович тоді ще юнак залишив свої слова перемоги. На Рейхстагу він написав українською. Я написав, що я Атаманюк. Прийшов з Вінковецького району, село Пилипи Олександрівське, щоб Германія до нас більш не ходила. А ось буквально за Україну від Луганська до Мукачева воював розвідником уродженець Ленінграда Анатолій Канацевич. Також 15-річним хлопцем пішов на фронт. В Умані у знайомих бував ще до війни. Я обрадовался, что я попал именно освобождать Украину, потому что я полюбил эту землю, я полюбил этот народ, эти вышиванки, эти веселые, улыбающие люди, это певучие, это добрые. Як і для режисера Леоніда Бикова, для Анатолія Георгійовича була знаковою ця пісня. Білорусія, родная, Україна золотая, ваше щастя мало. Молодий розвідник брав участь у форсуванні Дніпра. Ночі, він світлює дня. Все время ракети. Наш понтон взорвали, нас вибросило. Ну так удачно, що я залишився живий. Слава Богу, що один понтон відстав, і вони мене підхватили. І вискочили ми на подвал, і на подвалі був небольшой бой. Втрати і внесок українців у перемогу над нацизмом були такі значні, що наша країна стала однією з засновниць Організації Об'єднаних Націй. Білоруська Радянська Соціалістична Республіка і Україна, як дві республіки, які зазнали найбільших втрат в роки Другої світової і зробили найбільший внесок, так би мовити, в спільну перемогу сил антигітлерівської коаліції, заслуговують на те, щоб бути представленими серед країн-засновниць Організації Об'єднаних Націй. Україна була між двома тоталітарними системами. І перемігши нацизм, опинилася за залізною завісою комунізму. До справжньої незалежності довелося чекати ще півстоліття. Олена Астахова, Людмила Цимбалюк, Євген Задой, Анатолій Дмитрієв, Олександр Чесноков. Факти ICTV.